Ух. Так, це відео мало вийти вчора, але в мене були інші справи. Трішки іншим займалася. Ну що ж, продовжимо проходити свято морських ліхтарів. Фух. Знаєте, от сьогодні, це я вже втретє сьогодні заходжу в хмару. Перший раз зайшла, думала, що там черга буде, встигну піти поїсти. Але я заходжу в хмару і в мене одразу Геншин запускається. Я була в шоці. Потім я сказала, ні, зачекай, як же так, мені ще поїсти треба. Ну, я, коротше, пішла поїсти. От, трішки збільшу звук. От, я пішла поїсти. От, а де було щось купити, цікаво. Ну окей, зараз я вилізу звідти і подивлюся, що то можна буде купити. Ну, коротше, я вийшла з хмари, потім я зайшла другий раз. О, привіт, пічка. Потім я зайшла другий раз вже після того, як я пообідала, і я побачила, що знову одразу запустився Геншин. І я така думаю, класно. Ну, я там зайшла дейлики зробила, смолу потратила. От. І потім я втретє зайшла в Геншин. І знову він одразу запустився, тому зараз, мені здається, хмара найстабільніше працює, тому, будь ласка, не втрачайте цієї миті, коли можете нормально пограти. Зараз хмара, мені здається, найбільш стабільно працює. Ну, звичайно, я не знаю, як в інших регіонах, у мене працює нормально. Нарешті, 2 місяці я такі їм відгуки. Ну, я їх там не засирала, так сказати. Я просто ставила одну зірочку, коли вони в мене просили оцінити якість зв'язку. Я ставила одну зірочку і вказувала причину, що надто довгий час очікування. Ну і було ще один раз таке, що я все-таки написала, що виправляєте це все. Ну, це було лише один раз. От. І все. І нарешті. 2 місяці, блін, пройшло. На повний шлунок краще літаєш, а як ти взагалі взлітаєш, коли в тебе там повний шлунок? Да він же найманець, мені здається, вони так солідну плату отримують. О, а ви що, знайомі? Помилка. Well, when you're on the road as much as I am, you hear all sorts of rumors. Sometimes they're true, sometimes they're not. What it comes down to is being able to tell the difference. More often than not, that means knocking on some doors to find out for yourself. І що? Oh, you truly are a man of many talents, young master Ка Мін. Okay, enough with the teasing. Знову ця штука вискочила, нестабільне підключення, хоча здається, ніби все нормально. Картинка поки якість не втратила. Small scale stuff, you know? It wouldn't even make sense to mention his business in the same breath as the Sянь Юнь Commerce Guild. My dad, he always wanted me to inherit the family business, to be a merchant like him. But that's just not who I am. It's not who I ever wanted to be. Ну, це природньо. Доволі поширене явище, коли батьки хочуть, діти стали такі самі, як вони.
Там от, наприклад, Of course у нас I have. династія лікарів, а I told him I wanted to be a значить, wushu ти також dancer. повинен стати I wanted all лікарем. of Teyvat to see Ти what I could насправді do. хочеш чимось According to my іншим dad, though, займатися, там, that wasn't a наприклад, real job. тебе цікавить Just a child's pipe dream. програмування, от, Terrible. якісь I'm sure he thought I would come технології, а around тебе eventually, просто but заставляють wushu піти dancing has always been the лікарем only thing вчитися, I та й wanted to do. все. Не завжди, звичайно, але, на жаль, He ну, tried to я get me to навела visit some приклад, other на tea жаль, merchants таке to start трапляється. building the right relationships, but I refused to go. Ага. We got into a huge fight. We were this close to throwing hands. In the end, I was so angry that I ran away from home. Ого, I haven't been нічого back собі. since. Don't get on my case just yet, okay? It's not like I think I'm completely without fault. No, I know that it wasn't the right way to go about things. But my dad's stubborn. No matter how hard I tried to convince him, it just went in one ear and out the other. There was no changing his mind. Так, мені це знайомо, I коли knew батьки talking would дуже only get me вперті. so far, but if I made it big and Liyue a Коли harbor, ти вже the доросла, results could speak for themselves. Ка Мін. But I'm sure you both already know how that's going. Wushu dancing's just not that big in Liyue Harbor. In the past, I would go door to door from store to store, asking if they would be interested in hiring a performer. Most times, I wound то up ти getting ще nothing but танцювати humble pie. вмієш? And you can't just rely on dreams to put food on the table, right? So, I found a job as a guard to make some money. Ну, от я ж кажу, найманці, вони так солідну плату отримують. Change takes time. Gotta take it slow, you know? Paimon understands. Okay, enough of all that serious talk. Our tea's getting cold. Ooh, let's do something fun this afternoon. What do you say, huh? I'll organize. Actually, we kinda already have plans this afternoon. Які ще We плани? told Sянь Юнь that we would go to her kite-making workshop. А, Oh? я й забула вже, Are що you вона там... interested in kite-making, Ка Мін? Oh, no. It's just that I happen to know Auntie Sянь Юнь. Do you not know who she really is, Ка Мін? Oh, I know that she's an adeptus. I met her during a delivery once. But hasn't she been in the city lately? Тьотушка. She's even tried, with some Тьотка, я limited б success, сказала. to change her terms of self-address or something like that. She came to see me a few days ago to ask about luminescent dyes. Oh, wait a second. She doesn't plan on putting those on a kite, does she? Is that not something you can do? She's on cloth. Applying it to paper is another matter Ой. entirely. Why couldn't she tell me what she wanted them for? Yeah, she does seem to have trouble with that Знову sometimes. десь сигнал поганий, боже, я вже It'd be так such a літа shame чекаю, if everyone щоб... worked so hard on their kites only for them to get ruined in the end. Okay, I'll go with you. If Auntie Sянь Юнь wants to use those dyes on a kite, the formula will need to be changed. Great, Ага. the more the merrier. Ну, ходімо, я сподіваюся, що ці діалоги, які я не люблю, швидко пройдуть. Ага. Так, де це вихід звідси? Зараз я подивлюся, що це в тої бабулі. Ну не дери, що тобі робиться? Ти чуєш мене чи ні? Там кошеня дере диван. А на цю штуку, щоб кігті точити, у мене грошей немає. А, жрачка. О, тут якісь рецепти є, а я й не знала. Давайте я їх куплю. Ага, добре. Цікаво, що воно таке. Ага, 2 і 3. Ну, добре. Так, я подивлюся, чи в мене ці печатки гео є. О, 35 є. Я вже, знаєте, чекаю, за ким вийде оновлення. Оновлення ж зовсім було недавно. Так, але я хочу, щоб нарешті додали можливість отой фонтан у фонтені
прокачати, тому що там нагороди цікаві. А воно мені пише, що вже все, в цій версії вже не можна прокачати. А в мене там, бачили собі, 100 з чимось тих печаток. Ах, добре, ходімо. Не стогни, будь ласочка. Ну ти мені ще на голову вилізь. О, там хтось. Я пам'ятаю, коротше, цей... Кохана вибиває дітей, сім'я гузей, може, пам'ятаєте. Hanyu, І там також коза була. come on, wake up. Some friends have arrived. Hello, friends. Ой. Hanyu. Oh, I have some mint oil. Perhaps we should try that. A guest at Ка Мін restaurant recommended it to me. I've tried it. Its stimulative effects are much stronger than what can be achieved from chewing on mint leaves alone. Як це символічно. Щоб ось Ганю жувала листя. Вона вже храпе. Apologies in advance. Що вона зробить? Wait, Shenhe? Not there! Обожнюю Юля по перекладу. Вона сказала not that, не це. А не сюди. Якби не сюди, то було б not here. See? It worked. О, She's awake. Are you okay, Ganyu? Do you need some water? Or maybe something to eat? I'm fine. I just feel chilly all over. чого це? Ну так, ми ж високо Was it that знаходимось. Chilly, huh? Master always says a cool head leads to a calm heart. Так, не треба на мене So, лізти. does Будь this mean ласка. that heat's what we need to help Руку you, мені не Ganyu? притискай. Мурко, Paimon doesn't think that's what the expression means exactly. просто як я вже казала, в мене ноут стоїть на підвіконні, щоб краще дістати Wi-Fi сигнали. Тут ще сюди Must кіти have been добежала. around the От time I зараз usually сидить take my midday біля nap. моєї лівої руки. Did you not sleep last night? That І does seem to впирається happen to you лапою. often. Зі Perhaps you всієї should come сили. work at Ка Мін restaurant with me. We get off Так. at 10 on the dot every night without Це fail. мій сиронець I маленький. could never. I'm sorry. I seem to have missed your name. You Ну чого are... ти? Сиди вже, тільки не впирайся мені в руку. My name is Ка Мін. I work as a guard for the secure transport agency. Ага. Ка Мін. The name sounds familiar. I believe I've heard your name mentioned around the Ministry of Civil Affairs. People tell me Розшукується you're an небезпечний extremely злочинець. enthusiastic worker, and you are very Ah, generous with your help. Ну, поки. Well, you know me. Or, I guess you don't. My name is Ganyu. This is Shenhe, and this is Yao Yao. It's an honor to finally meet you all. А, так. You must be here for Auntie Сянь Юн's kite making workshop, right? Yes. I have Ну neither made окей, nor будемо flown робити kite цих before. повітряних зміїв. А що, ми зараз будемо так само, як тоді бігати в неї в цьому? Me too. I want to participate in the kite flying competition with my best friend. Підземці, де це вона там живе і всі ті механізми побудувала. Your Ненавиджу best friend didn't головоломки. come with you? Яка подруга? Well, Chi-Chi's Ah. been super busy helping Dr. Baishu. Зомбі. I'll meet up with her later and give her a huge surprise. Oh, I also brought bandages and ointment with me today. It's easy to cut yourself when working with bamboo, so I thought I should come prepared. Wow, you're really thoughtful. As for myself, I'm afraid I lack some of my companion's enthusiasm. I was originally planning to buy a ready-made kite and just enjoy the festive city atmosphere with everyone.
But Cloud Retainer is always going out of her way to look after her juniors, wanting us to have the best there is. She always puts us before herself. Мені б It її was so проблеми, я дітей не thoughtful of her люблю. to arrange this На жаль. workshop, so I simply couldn't let such consideration go to waste. А вона любить. My motivation for being here might be a little different, yes. But I'm ready to put in just as much effort as everyone else. Well, we're all here. But where the heck is Sянь Юнь? Shouldn't she be here by now? А, то вона Who is it тут that буде. speaks of oneself in such an ill-tempered tone? Oh, come on! You clearly heard Paimon! О, а це хто? Master stopped to buy grilled tigerfish to share with everyone. Come get it while it's still warm. Oh, Paimon, sorry, Miss Illuminated Bird! Paimon always knew you were the smartest, coolest, and prettiest adeptus. Someone as wonderful as you is sure to have brought enough for Тут Paimon's подивіться на bird. її очі, господи, просто літає і жре. Ну, чесне слово, що вона ще робить? Мурко, припини. So delicious. Ти ж тільки що жерла. Куди в тебе воно влізло? It appears that we've ended up with quite a few participants indeed. Go Ага. ahead and divide yourselves into small groups. Типова Паймон, вона The просто regular літає і dyes and жре, і більше luminescent ones нічого. have been clearly marked. Ну, якісь Use them as you підказки see дає, а в fit. основному вона As літає for і how to жре. make the kite, one assumes you all made sure to listen to the instructions one provided while we were eating. Yes? Are there any questions? Paimon may have focused a little too hard on the eating and less on the listening. Paimon knew she could count on you, traveler. Ну так, One will звісно, wait under всю this брудну tree and роботу fill роблю oneself я. with the cool air while one digests. Do not hesitate to seek one's company if you have any trouble, questions, or simply want to chat. We're not in any hurry to get okay. started. Why don't we go see what the others are up to? Я сподіваюся, наша мандрівниця буде сама робити того змія, тому що робить якось в лінь. Hey, Ка Мін, want to team up? Huh? I have to participate? I thought I'd gone for the day after adjusting the die formula. Як якісь помиї, то наша мандрівниця сама готує. Тому що недавно я No, проходила it's not that. It's just якесь завдання від NPC в долини Ченью, і там it would take ну, too long to якийсь explain. дідок старий, ми його чомусь нагодували, не знаю чим, щоб він аж фіолетовий був від того, як його How знуділо. about a butterfly? Отак. What do you think, Shuyu? Is there a particular design you want? I want a swanee. Що? That might be a little hard to pull off. True, but I still want to try. They're Що таке super свані, cute. чи як? Я що? Okay, it's decided then. Що це таке? Ага, туди. Shenhe, it would be great if you could refrain from putting things on my horns from now on. А, They're really quite sensitive. I see. My apologies. I shall remember that in the future. Thank you. No harm done. Good. окей. Could I touch them just once more, though? No oil or anything this time. I've just always wondered what Miss Ganyu's horns feel like. Цікаво. Please, I told Що you. це за Just дивний call me фетиш? Ganyu. Well, all right. Just be gentle. Firm to the touch with no discernible temperature. Oh, not unlike certain medicinal plants I've eaten before. Still, Ganyu appears to be shaking like a cat whose whiskers have just been touched. I should stop. І I see. для чого? Then I'll apply the oil to your forehead next time. Oh, no need. I'll just refrain from taking afternoon naps outdoors. Anyway, we should probably get started on our kite. It won't be long before Cloud Retainer comes to check on our progress. Ага. Perhaps we should just choose the most traditional style. Okay. Well, they seem to be getting along swimmingly. Let's not disturb them. Окей.
тут що робиться? Anti-cloud retainer, look! Am I doing it right? Very good. Your frame is nice and sturdy. Ага. In this design, is it a finch? Yep. Не свисти, грошей не One буде. isn't Тим більше, equal що to це seeing your ліюе. What finished product. color are you going to make it, Yao Yao? I В haven't Морокса не decided буде yet. грошей, а в If I принципі make їх і it так blue, it'll нема. be more like my friends. But if I make it gold, it'll be more like me. If you are asking for one's own opinion, one would advise choosing gold. When giving a gift, the key consideration is the recipient's feelings, is it not? One imagines your friend would much prefer a kite that reminds them of you. Oh, hey, I never told you the Okay. kite was for Chi-Chi. How did you know? With age comes wisdom, child. One simply has a way of knowing things. Oh, cool. Thanks, Auntie Cloud Retainer. I'm gonna start painting it gold right now. Good. One will watch. Угу. You two seem strangely unoccupied. One was Ми under the дурнів impression that валяємо. one was supposed to be doing the relaxing. Is your kite finished? Oh, we actually haven't started yet, but we're going to start, right now. We should get Okay. started on our kite now. Let's go. О, Боже мій. First, we have to decide on the shape. Hey, what are you laughing at? Я також про це подумала. That's not a completely crazy idea. If nothing else, a Paimon-shaped kite could at least make sure you never get lost on your travels and always find the tastiest food and funnest things to do wherever you go. Мій у формі літаючої консерви. Ну, мені буде цікаво на це поглянути. Should exaggerate this a bit. How about this? The word Paimon means the guardian Ой. angel of travelers. Ага, чудово, сама робить. А, ну прикольно. Now, what expression should we give her? Since the kite is going to be А він з flying бумаги super high чи in the чого? sky. Чи з якоїсь легкої тканини? Ну, давайте, щоб задоволена була. Like this? The title of champion kite Тому flyer. що я завжди за добро, завжди за радість, щоб усі були щасливі. Now that we've decided, let's make it happen. Мгм. Що це вона там карякає? Done! Paimon has to say. Kai Paimon might even rival real Paimon in terms of cuteness. Now we just have to attach the string, right? All right, gather around, everyone. Так, ну що ж, зараз подивимося, що інші накарякали. От, вкотре повторюся, от зустрілися ми зі своїм братом, він нам сказав, заверши свою подорож і все зрозумієш. Ganyu and Shenhe made a scissor-tailed swallow. It's so От ця подорож наша, що ми зрозуміємо? Як правильно зміїв робити у вигляді літаючої консерви, чи що? like that. It might even be a spitting image. Окей, ладно. Closely, there are a few spots where the colors go outside the lines. Did you doze off while painting it, Ganyu? I did the painting. I stared at the paper for quite some time, but I simply could not recall the coloring of any bird. А, ну прикольно. Except Master. Чого це в неї, чого це в того змія такі очі, як ніби він прон побачив? Even when she stands before us in Чи я human не form, all знаю. I can see is blue and white. Контент 18+, ніби побачив. Oh. Well, now that you mention it, Paimon can see it too. Ну окей, добре, жарти в сторону. Exactly. So I simply closed my eyes and painted from memory. Ага. No way. You can paint with your eyes closed?
Wow, the disciples of Adepti really are something. Ох, You are most filial, Shenhe. One is flattered by the likeness. ну так. The Swanee that Gaming and Shuyu made looks very А, majestic. Суанії. I'm sure it'll Що look таке even more impressive Суанії? as it soars through the sky. The eyes and ears glow in the dark, so you're sure to see it at night. Your golden finch is cute too, Yao Yao. Може, це якась істота з китайської міфології, а я It's про all це не thanks to знаю. Auntie Cloud Retainer's guidance. What about your kite, traveler? Ну. Its self-important countenance bears a striking resemblance to that of its namesake. It makes her look like she's already won the competition. Well, that's gonna happen one way. Ну, виглядає прикольно. Якби я знала, з якої тканини та літаюча консерва зроблена, може б я і собі таке зробила все ж таки. Oh? Ніби це не так важко творити ці повітряні змії. Раніше я дивилася схеми в інтернеті, як їх правильно робити. Dares attempt such a flagrant display of impropriety by releasing a kite into one's territory without one's permission. О, це ж ця... Oh, and to do so Хата by making Нінгуан. use of this crude piece of mortal machinery. Фу, як One simply грубо! must know who it is that possesses such impertinence. Continue attaching the strings, everyone. One will be but a moment. Тобто, якщо десь випадково обірвалася мотузка, змія вітром принесло на гору випадково, і він впав тут, і тепер вона так розсердилася на дредукту тому, хто загубив цього змія? О, я також. Up ahead. Looks like we can glide over. Що це таке? Оце? А! Мурко, забери хвіст від мого обличчя. О, пішов. У мене на дивані висить куртка біля грубки. Сушиться, тому що така якась мокра погода. Ой, трішки я... А, все окей. І він зараз полізе або в кишеню, або в рукав цієї куртки. А, падаємо. Втрачаємо висоту. Та що ж таке? Не можу чогось вище підлетіти. Чому, не знаю. Ну, добре, полетимо так. Все одно це завдання не на час. Що? Ух. Так, я одразу приземлюся ось так, тому що буває таке, що я закриваю планер і наступає ось ця... О! Вона зараз надере тупу своїм колегам. Окей. Ну, коротше, буває таке, що я заховаю ось цей планер, мене персонаж тупо падає донизу, запускається, наприклад, ось така сцена, і все, він розбивається. Мене це трішки дратує. Так, у тебе плани перечуття зараз дупу надеруть, так? Ага, тобто вони взагалі нічого не підозрюють. Чуйка в них, ну, така собі. One simply must remark on the genius of its windless lift technology. One cannot help but surmise that its Повітряний змій ingenuity тоді вже, rivals that мені of здається, Cloud що не Retainer's повітряний, creations. тому що без вітру літає, то If Cloud Retainer were to hear you не profess знаю, such a важко thing, вже тоді we цей can both say механізм farewell to назвати any further use ну, of the supreme cuisine machine. One Повітряним. presumes that this kite belongs. Ага! Regard the situation with which we are now confronted. This is all your fault. One's fault. One seems to От recall that вже the reason олені. the Ну, kite was named що правда, то solitary правда, endeavor. що олені. Say something, Mountain Shaper. Surely you can think of Той something оленя, to той, appease her. хто журавель, Further здається, explanation так? shall only fan the flames of her wrath. It would be better to stay silent and retire at the earliest opportunity. We can hardly Окей. avoid her forever. Той десь в хмарах літає, а в того з мозгів коріння терчить. Ну, окей, добре. Sooner or later,
she will discover our true identity. Hello? Retrieve the kite. Absolutely Та not. куди вже? О, дивіться, That дивіться. is not our kite. Сруться. Oh, so an adeptus О, such as боги, та oneself is зізнайтеся mistaken вже, then? зізнайтеся вже. Ah, you're an adeptus? Please forgive us for any А, impropriety. серйозно, вони не впізнають I одне truly одного? possess no inkling of who could have released a kite into your esteemed domain. Ой, боже мій. Так ви ж адепти, ви що, хіба не відчуваєте, що поруч з вами знаходиться подібна до вас We were but істота? delighting in the surrounding scenery. This locale is home to such exquisite mint. О, м'ята. Well, and if that's all, then we'll just be on our way. We finally caught up. You sure do fly fast in your illuminated bird form. О, все. Mooncarver? Mountain sheeper? Ой. Ой, зараз буде. Оце так ситуація. Getting a weird vibe. Did she say something wrong? It is of no consequence. Long has one seen Ah. through their disguises. One was simply curious as to how long they would keep up the act. Then you are not Тобто angry? цей Сянь Юнь просто потролила своїх Anger at the колег. sight of two old Так. friends enjoying themselves. One is also well aware of how enticing these city novelties can be. We were simply consumed by a fit of festive spirit. Seldom do we get the opportunity to partake in the delights of the times. However, we Такої, are ну far from так, being це as було adept as you in весело, matters цей that require легкий adeptness тролінг. of power. No І worthy навіть kite такі could be істоти, born як of адепти, power. мають почуття гумору, що We не can скажеш only про take сяо. the convenient route, so to speak. Your prowess in mechanics is unparalleled, Cloud Retainer. You wield the wind and waves themselves. Your singular talent stands unmatched across the land. Of this, we are well aware. One has guests to attend to. We will have to convene again some other time. Traveler, Paimon, do try to keep up. А, зараз довго нам летіти. All this flying from place to place is wearing Paimon out. А, серйозно? Ну, можливо, так як от людям ходити чи бігати туди-сюди, це трішки запарно, то можливо і польоти для неї такі самі. О, дивіться. Тхір з морою. А я ж казала, не свисти, грошей не буде. От грошей нема. Гроші вкрали тхори. Застряг. Ну окей, давайте я телепортуюся, тому що вже аж не бачу цих вітряних потоків. А, шкода. Мені сподобалося літати, хоча. Ну окей, байдуже. Трішки втрачали висоту. О, причудово. They're А back. то б ще трішки запустилася ось ця сценка, і в мене пнєві просто розбився. Paimon's pooped. Так, ми ж тільки телепортувалися. О. After you left, Yao Yao and Shu Yu tired themselves out playing with their kites. Gao Ming offered to escort them home. Мгм. Before he left, he said something that I don't quite understand. Oh? What did he say? He said, a kite is always tied down no matter how far it flies or how high it soars. Its tether prevents it from ever truly flying free. Ну, здається, я здогадуюсь, про що він. Now that you mention it, Gao Ming did seem to have a rather strange attitude towards kites. A reflection of himself. Так, так, я саме про це If I were a подумала. kite,
I would cherish that tether as a symbol of kinship and the bonds that tie us, and Shenhe? it may be an exceedingly slim and distant connection, but lose it, and you lose that which links you to home. Ну так. If Ka Min truly sees a kite as a reflection of himself, then I fear I understand his words even less. Well, people often have different points of view depending on their mindset and experiences, right? It's actually quite normal. Just like some people can eat spicy food, but others won't go anywhere near it? Exactly. That's why tolerance and understanding are as important as they are. Tolerance and understanding? Як далеко не буде від рідного дому будь-який час, але все одно тебе буде туди You don't have to butt in тягнути. on every little thing, you know. Where were you anyway? One was merely Що doing ти a там bit of cooking. тарабаниш? Night fast approaches. If you are otherwise unoccupied, one would entreat you to stay and eat before you depart. Oh, it's been so long Кушання since I've had знову the ж chance to enjoy your буянить cooking, на Cloud задньому Retainer. плані. Worry not. One has prepared a variety of meat and vegetable dishes. One is more than familiar with everyone's culinary proclivities. О, давайте я ось це візьму. Я зазвичай беру перший варіант. Too. It's not like the dim sum and grilled fish could keep her full the whole day, you know. Shenhe, Серйозно? Вона до цієї пори голодна. You're not trying to play favorites, are you? Вона як ота Саша Браус з атаки титанів, що жре без кінця. Так само і це. Так. Ой, невже ми зараз будемо заходити в обитель? У мене ж менше ніж півгодини у хмарі залишилося. Я встигну там усе обійти, якщо дійсно туди. Плюх? Ага. This is... Що? О, переділись. Ну, прикольно. Ганю, і твій наряд це коротший так This коротший. is a bit embarrassing. Ой, окей. Is the headpiece secure? I should have asked Cloud Retainer to check before I stepped outside. Ну, зачіска тут мені її більше подобається. How do we look? She asked them just like that. You look pretty too, Ganyu. Oh, how should Paimon put it? You both look so elegant and refined. Those outfits really suit you both. Given that one employed the services of the best tailor in all Ну, of наряд Liyue, Шеньки такий собі. Перший варіант мені більше подобається. what colors have you been partial to lately, Shenhe and Ganyu? Lately, why is Cloud Retainer suddenly asking about what colors we like? I like black. One is gratified to see one's disciple has inherited one's own tastes. Ну, чорний до всього пасує, він мені в цьому плані також подобається. A virtue I've come to value recently. Які плями. And you, Ganyu? I favor blue and black. О, причудово. Я також обожнюю такі Yes, very. I співвідношення simply cannot кольорів. thank you enough, Cloud Retainer, for this gift. And the kite, too. Thank you, Master. One is content as long as you are pleased with the gift. One hopes these garments will see much use. Так. Диви, знов жре. Like your supreme cooking machine is just getting better and better, Sянь Юнь. This golden crab's particularly good. The shell's deliciously crunchy, and the meat inside Я is so знову цю succulent сім'ю and гусей згадала. Paimon can't stop
Зосередоточся на тому процесі, який зараз відбувається. І на задньому плані коза цих шоколадні кульки робить. He traveled all this way on account of the kite-making workshop. And he spent the А whole тут просто afternoon треба making out to shoot зосередитись на тому процесі, який відбувається. Це просто от, тупо літає і жре. І все. One will just have to extend one's thanks in person. Ага. It's rare for someone to make such a good impression on you, Cloud Retainer. Так. One has high standards. He appears to be a young man of much merit, and one is not the type who would see such potential squandered. It appears that he wishes to break free from the kite string that tethers him. Kite string? Huh, what strange metaphors you speak in, Shenhe. Ever since you returned from One Mean restaurant, your turns of phrase render one at quite the loss. Where do we even begin? Oh, do you know about the conflict between Ka Min and his dad, Sянь Юнь? Так. One has only heard that the two are not on good terms. He ran away from home and hasn't been back since. Oh? Ага. Ran away, you say? Huh. One believes we would all benefit from a more thorough retelling. Start from the beginning. Oh, okay. Paimon just hopes he won't Я тільки mind. зараз помітила, що Сянь Юнь дуже схожа на мого оригінального персонажа з одного фанфіка This shall мого not do. по Атаці Титанів. Lantern Right fast approaches. Яка, до речі, також має довге чорне волосся, схожу форму обличчя, і то насправді не людина. One could not help but be Отакої. reminded of Minogius. Хто вкрав дизайн? He possessed a singular talent for clothing design. He had an exquisite eye, not just for fabric selection and color pairing, but also for what accessories could best accentuate a garment's overall styling. At a gathering of adepti, Bonanas once complained in secret to some of the ladies in Bananas? attendance that the skirt Minogius made for her was too long and impractical, lamenting that it would only hinder her in battle. However, when one asked Minogius' opinion, he remarked that the train of the skirt would serve to enhance her adepto countenance by exemplifying a certain elegance. Minogius was that type of person. When it came to topics relating to garments and Minogius. accessories, Ой, not я- even Rex Lapis could best his stubbornness. And later, Я вже забула. one seems to have strayed off topic. One means to say that Lantern Rite should be a day of reunion. Перестань! It is a time to address Не problems дергай. before they turn into regrets. Мене просто, кошеня з'їло навушники, отак, не догледіла і з'їло. Я взяла старі, де працює один. От я один встромила в вухо, а інший висить. От він прийшов і почав смикати. There is a chance for young people to Оцей remain другий. insulated from this reality. One should do one's Ой. utmost to make it so. That's nice and all, but Do you have any ideas, Cloud Retainer? Perhaps adeptal arts could be of use. No. Mechanics, perhaps. One fails to see its use in a situation such as this. Is there anything I can do to help? Combining our efforts is a fine idea indeed. Aha! One has an idea. Що ти How about придумала? this? Does that make sense to everyone? yep. Ми про це не I really hope дізнаємось. this works. One's designs never fail. Now then, I counsel rest for all, and to make the necessary Ой, 15 хвилин закінчилось. Давайте вже залишилось. Давайте вже закінчуйте свій О, прекрасно. А то я вже втомилася це слухати, цю болтовню, балаканину. Ой-ой-ой-ой, що це? А що це за... це ж ця літаюча консерва, окей. Так, давайте підемо оці, виконувати завдання.
Останні 15 хвилин він дав саме виконання завдання. Я сподіваюся, що там нічого такого важкого не буде, що могло б мені... Оце сюди. Чого не можна відслідковувати, а лише присутній тут телепорт? Чого я маю бігати по всій карті і все це шукати? Без відслідковування. Добре, давайте. Подивимось. Що, може хоча б з цього... Юегуй, це цього кроля так звати? Ага. Окей. Є. А як перемкнутись? Просто... Ага, я зрозуміла. Ну, краще б зробили так, щоб можна... Так, все. Хе-хе, спить. Куди ж ти пхаєш? О, все так? Ну і що? Ага, зрозуміло. Неважко. Це було неважко. Ще одне. Ой. Добре, давайте ще одне пройдемо. Тут... І тут, певно, треба буде... Недостатньо... А що ж мені... Так. Цікаво. Я ще взагалі нічого не зрозуміла, якщо... Ой, отут от. Ну все, тупо закінчилися ходи і все. Я згадала. Ой. От. Так, а далі? Ага, ось. О, прекрасно. Ще один є ключ. Так, треба подумати. О, чудово. О, прекрасно. Я ворухати мізками не дуже люблю, кажу одразу. Ще одне. Ой. Я зараз на ці бумажні обжори тупо витрачу весь свій час, який залишився у хмарі. Нарешті це останнє. Так.
Да, не вистачає. А що ж тоді робити? Так. Чогось я не можу... І що? Ну все, ходів нема! Чим далі в ліс, тим більше... Тут, певно, я вже щось тут натворила таке, того короля за... А, ось. Здається, трішки дійшло. Що робити? Перестань, Мурко! А може і ні, а може і не дійшло. Ой. Так. Ой, господи. Він як стрибне на мене. О. Так. О, здається, все. Цікаво. А. Це посуває ось сюди, а це сюди. А тепер... О, тепер і цей медвідь чи панда, не зрозуміло, що воно таке. Ой, нарешті. Так. От сюди відслідковується. Дивно. Ну, добре, побігли. Давай, Ньові, біжи. Будемо все по порядку робити. Зараз як затанцюю. Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ага. Угу. Ну, вже все зрозуміло. Так, залишається 5 хвилин. Сподіваюся, що я встигну це зробити, тому що ну, це якийсь жах було з тебе. Хтось Дехію любить. Вона мені не дуже зайшла, хоча в мене вона, здається, трішки прокачана, але... Так. О, уперед. Мурко, ну Блін. Не відволікай мене, будь ласка.
Так. І що? О. Ти же 160 зібрав, а я як нуб. Що це за штука? Чого вона мені... Ай, ну тебе ще не вистачало, поганий сигнал. О боже мій, картинка трішки зіпсувалась. Ай, боляче. Тікай нафіг. Justice is blindsided. An oversight on my part. Ай, поганий результат, чесно. Ось я бачу вже навіть 300, а я... У мене найгірший результат. Це жах. Ну, добре. Water comes in many flavors to the discerning palate. Ну, давай. Ще є одне, здається. Ну, добре. Якщо я встигну. Зачекайте, це там точно. Хліб. В кого це нікнейм такий? Ой, менше хвилини, ні. Я не встигну. Що ти спиш? Давай! Коротше, тут можна вийти чи ні? Melusines are beautiful creatures. Блін, тут ще ніяк не вийдеш, а того сидить і думає. Ну нарешті, господи. От мене зараз викине з хмари, та й все, я продую. Ну байдуже, я потім інший разом переграю. От, блін. Цензурних слів не вистачає, щоб просто от... Так, ну закінчується час хмари. Я сподіваюся, що скоро побачимося. З вами був канал Lilith Impact. На все добре.